Ще з початку червня краяни активно діляться у соцмережах світлинами лісових трофеїв. Білі голуб'їнки ліскові. Щедрим видався цьогорічний грибний сезон на Закарпатті. Ось такі яскраві фото грибного улову можна побачити, гортаючи стрічку в Фейсбуці. Декотрі закарпатці діляться лише світлинами, інші ж і самими грибами. Щоправда, за гроші. Буває багато грибів, що приношу. Багато. Ліс великий, гарний. Можна збирати великі гриби, малі. Вони їстивні, також смачні. Оце білі, там волнушки. Ціни різні бувають. Буває 100. Буває кілограм 170 і 200. Коли як принесуть на базар? Ну так, наприклад, біленькі, оці от маленькі, молоденькі. Кілограм? Кілограм 200, просимо, 200. Виноградівські продавчині кажуть, літніх грибів цьогоріч багато. Збирають у лісах буковина, чорна гора, що при селі. Проте вставати на тихе полювання доводиться вдосвіта. Рання, дуже рано треба вставати. Коли? Так, о 5-6 зранку. У після збору відразу продавати. Зазначають, найбільше покупців приходиться на вечірній час. Понад вечір має можна продати. Ну, так ви до самого вечора. А як? Та коли до вечора, та коли кажемо, додому понесемо, не продамо. Коли як удасться? Зупиняються, купляють гарно. Беруть, можна все продасти. Тут буває різний товар. До прикладу, торгують і суницею, вітамінною бомбою, а також домашньою городиною. Суниця в лісі росте, на полянках вона, і вже в травиці великій, також можна насобирати гарно. А то 100 або 80, літр за 150 можна. Огірки, цибуля, морква, картошка є, капуста, кабачки. Все домашнє? Так, да, все домашнє. На сам кінець продавчині додають, цьогорічний урожай щедрий, гриби ж не червиві, адже хоч і погода не зовсім літня, але дощова, а отже і сприятлива.